Привіт, мені нарешті приїхали мої навушники. Я замовляв їх на розетці, і це є Blue Dio 4-та генерація. От вони приїхали ось в такій упаковочці. Ззаду у нас є від нової пошти номер, є накладна. Основна причина, чому я їх брав, це є Bluetooth навушники. Не капельки, тобто вони є повнорозмірні. Я звик до таких. І це відео буде, власне, про те, що ж є всередині. Отже, я їх зараз розпаковую. Це є плівка від нової пошти. Тут нічого такого немає. Отже, плівка нам не потрібна. Тут є, власне, сама видаткова накладна. І навушники запаковані в коробці. Тобто вони без накриття, але плівка їх повинна би захистити. Що у нас тут є? Отже, це є згорнуті навушники з активним шумодавом. Має дистанційні розмови, зарядний акумулятор до 16 годин. Основна причина – це є Bluetooth навушники, якраз те, що я собі шукав. Отже, що у нас тут всередині? Це є, власне, самі навушники. Вони закриті коробочкою. Вони у нас тут складені. Це у нас вони досить такі, на відчуття, важкі. Значить, все запаковано. Тут у нас є, власне, з лівої сторони вмикання, зарядка і дві кнопочки. Напевно, що треба буде дивитися інструкцію. Власне, тут же ж, окрім самих навушників, у нас є коробочка, де у нас є, так, це у нас є аудіо джек USB Type-C кабель. Це у нас теж Type-C кабель, але для USB, тобто два кабелі. Так, ще тут у нас є, це вже остання річ, сумочка для самих навушників. Окрім цього, в коробці є, я так розумію, відгук, тобто тут пише happy, not happy. І довідник користувача є іспанська, є китайська, є французька, англійська, російська, української нема. Тобто, наразі в мене все. Навушники виглядають так досить якісні. Тут у нас метал, досить вони такі важкуваті. Я думаю, десь кілограм, може трошечки менше, десь в районі кілограма вони мають. Але, ну, мені подобається. Наразі в мене все. Якщо є якісь питання, питайте.